тільки за січень 2019 року ми мали річну захворюваність минулорічну. Якщо говорити, що у нас робиться по кору станом на 19.06, то всього у нас по області було зареєстровано 4251 випадок, причому одинаково хворіють як дорослі, так і діти. І якщо говорити за останній тиждень, то було зареєстровано 44 випадки. Була госпіталізована мати дитини, яка знаходиться з діагнозом кір в нашій лікарні. Перебіг хвороби йде середньо-важкий. Хворим краще. Нарешті ми дочекалися, що хвороба пішла на спад. Пік пройшов захворювання. І люди почали більше вакцинуватися, і багато людей перехворіло на кір.